Попрощатися із загиблим героєм прийшло понад 300 жителів Славути. Хвилиною мовчання вшанували військового Сергія Тимощука присутні. Прощалися із загиблим воїном із дотриманням санітарних вимог в умовах карантину. В одному підрозділі із Сергієм Тимощуком служив у 2014 році командир батареї протитанкових керованих ракет 80-ї окремої десантно-штурмової бригади старший лейтенант Ігор Дідачук. Каже, познайомилися у червні 2014 року перед виїздом до зони АТО. При звільненні Слов'янська нас перекинули в Луганський аеропорт, так як наші хлопці були там в повному оточенні, і ми прорвалися за них. Там з Сергієм ми познайомилися більш детальніше. Що я можу сказати за Сергія? Це дійсно справжній патріот, який дійсно любив свою Україну, який безстрашно бився з ворогом. Ігор Дідачук пригадує, як загиблий Сергій Тимощук визвався зайняти місце пораненого навідника гармати, аби утримувати Луганський аеропорт від ударів противника. Згадую його очі, коли приходив покійний капітан Іванов. Він на той момент був коригувальником артилерійського вогню. І він заходить і каже: «Три БМП, один КАМАЗ уничтожили». А наводки робив якраз Сергій. І пам'ятаю його очі, вони горіли, просто-напросто горіли. І в крайній день, це жалобний день для нашої бригади, 31 серпня, Тимощук отримав поранення несумісне з життям. Єдине, що ми жалкуємо, найбільше, у нас не було можливості забрати навіть тіло його. Ми виходили з боями і залишили тіло Тимощука Сергія там. Житель Славути Віктор прийшов віддати шану загиблому. Розповідає, 6 років тому переїхав з Луганська до Славути на батьківщину дружини. Каже, раніше жив неподалік Луганського аеропорту і був свідком подій 2014 року. Ломка, конечно. Серце розривається. Я свідетель. Ми 9 березня 20-ліття Сергія Шевченка відмічали в 14 році. В інтернеті є. Вони завезли їх около 3000 чоловік, ростовські, воронівські. І вони нас так накинулися, і флаги, і вінки, і дітей, і міліцію, і все стерлися оттуда, розумієте? Прощення їм не буде. Рано не пізно буде. 6 років чекала родина загиблого в зоні АТО бійця Сергія Тимощука, аби поховати його тіло на батьківщині. Сергій Тимощук вважався безвісти зниклим від 31 серпня 2014 року. У лютому 2020 року рештки його тіла передали в Україну, де провели генетичну експертизу та за допомогою ДНК встановили його особу, розповів Суспільному міський голова Славути Василь Сидор. Поховали Сергія Тимощука на новому міському кладовищі. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.